Оцей має вже кілограм 14, де-то 15 кілограм. Видовженої форми американський гібрид фермер з Немичинцівщини неподалік Хмельницького Олександр Машталер каже, обрав для вирощування за його смакові властивості. А так як я вирощую екологічно чисту продукцію, я не користуюся мінеральними добрами, тільки агротехніка і сидеральні культури, то він в мене десь досягає 15, 16, 17 кілограм. Частину всієї площі я вже зібрав на реалізацію, на заказ. Він вегетірує десь приблизно до початку жовтня. Олександр Машталер розповідає, понад 10 років вирощує ковини. Цьогоріч у нього на 25 сотках 12 сортів різної форми, розміру та кольору. Вони пристосовані до різних умов вирощування. Тобто їм наш клімат дуже добре підходить. Темно-зелені ковуни, показує, це сорт баронеса. Середина дуже солодка, і саме основне, він універсальний. Він може бути як рання продукція, а також може бути як середній, і трошки десь до півтора, до двох місяців він може зберігатися. Гібрид Чарльстон Грос може зберігатись до 3 місяців, каже фермер. Він всередині рожевий, дуже смачний, але він ще може бути десь на протязі місяця вегетірувати, і маса може досягнути до 15 кілограм. Наступний гібрид привабив, каже, своєю невибагливістю. Його не потрібно укривати, так як листя саме укриває, от він вже має кілограм 12, але ви бачите, що листя повністю його покриває. Він буде до 15 кілограм. Оцей кавун збирається десь середина жовтня. Жовті видовження, гібрид кавуна, дині та ананасу, розповідає фермер, виростає від 3 до 6 кілограмів. Дуже гарно зберігається, незвичайно високі смакові якості. Я вже знаю, що він готовий до вживання. В нього звук хороший, дехто каже, що там треба, щоб там всох корінчик чи ще щось там. Не обов'язково. Маленькі круглі смугасті плоди, гібрид кавуна з ананасом. По вкусу він нагадує манго, дуже соковитий. З одної рослини до 5 штук буде. Дуже швидко дозріває, дуже тонесенька, в нього шкурочка тоненька. Всі свої ковуни Олександр Машталер вирощує з розсади. Висаджувати розсаду в наших умовах десь після 15-го, в залежності від погоди, десь 15-20-го. Травня десь такого. Розповідає, 10 років експериментує над виведенням сорту, який би добре зберігався до весни. І деякі результати в мене вже є. Є, що кавун зберігається, скажімо, до лютого місяця, непоганий в кусовій якості. То тут на одній площі ростуть, от і такий. Це гібрид кавуна, який буде зберігатися до березня, до лютого-березня місяця. Вони будуть на полі до перших морозів. Демонструє дозрілі ягоди. Зараз будемо пробувати цей. О, отака от красота. Оце мій самий любимий. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.